Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова. І далі коротко про головне. Сьогодні біля обласної державної адміністрації відбувся мітинг. Люди вимагали зниження цін на газ. У Миколаєві відбувся святковий забіг у костюмах нечистої сили та казкових героїв, присвячений святкуванню Хеллоуіну. Тож про ці та інші події більш докладно. Сьогодні біля будівлі обласної державної адміністрації відбувся мітинг. Миколаївці вимагали не підвищувати ціни на газ. За оцінкою патрульної поліції, у мітингу взяли участь 150 чоловік. Мітингувальники прийшли з плакатами. Не проходите мимо, дівчатки, заходите к нам. Високі тарифи касаються всіх. Лариса Піка – медичний працівник. На мітингу висловлює свою думку щодо тарифів. Я хочу, щоб були нормальні тарифи, які можна було сплачувати звичайним людям простим. Маючи таку заробітну платню – неможливо. Ось я, наприклад, отримую, у мене 3500. Як я можу віддавати 2800 в зимовий період? Це дуже-дуже важко сплачувати такі комунальні послуги. Людмила Сергієва говорить, її пенсії не вистачить на сплату за газ. Ну і все потягнеться за цим газом. Ми просто не в змозі будемо сплатити це все. Організував мітинг депутат обласної ради Максим Нев'єнчаний. Миколаївська область виступає за те, щоб... Кабінет міністрів знайшов інші шляхи відновлення економічного балансу за рахунок зниження витрат на неефективний державний апарат чиновників і силовиків, а не за рахунок збільшення тарифів для простого населення. Депутат обласної ради Володимир Фроленко говорить, що ним спільно з Максимом Нев'єнчаним було складено документ з вимогами до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана не підвищувати ціну на газ. Спочатку була вимога, щоб провести сесію обласної ради і звернутися до уряду, до Гройсмана безпосередньо, щоб розглянули все ж таки підняття ціни на газ. Я вважаю, ціна повинна не перевищувати 10% пенсії і мінімальної зарплати, яку сьогодні отримують люди. Сьогодні повинні комунальні послуги в цілому, я вважаю, не перевищувати більше, ніж 10%. Учасники мітингу передали документ до обласної ради. Пожалуйста, проходим. Что и следовало ожидать. Рабочий день Виктории Викторовны нет. Виктория Викторовна заболела. Конечно, у нас очень срочно. Тогда, когда люди все, да, я хочу обратить внимание, заболела Виктория Викторовна. Мы передавали ей. Я хотел бы вот сюда прикрепить это решение. И хотел бы хоть раз, чтобы она обратила внимание на требования жителей Николаевской области. Потому что болезнь резкая, я не знаю, как она называется, когда нужно отвечать за какие-то решения перед людьми, которые ее выбрали, появляется болезнь. Еще, наверное, после медицинской реформы мы установим, как называется этот симптом и как от него лечиться. Я думаю, что завтра она уже выздоровеет. Или через час после того, как закончится митинг. Нагадаємо, з 1 листопада цього року ціна на газ для населення складатиме 8548 гривень за 1000 кубометрів. Вікторія Андрушків, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Опалювальний сезон у закладах соціальної сфери Миколаєва стартував. 11 котелень запрацювали в освітніх та медичних установах. Про це повідомляє комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» на офіційній сторінці у Фейсбук. Нагадаємо, виконком Миколаївської міської ради прийняв рішення розпочати опалювальний період 2018-2019 роки на об'єктах соціальної сфери з 29 жовтня 2018 року відповідно до заяви керівництва установ.
І поліція Миколаївської області звертається до містян з попередженням про можливі перебої у роботі спецліній 102. У зв'язку з цим для своєчасного реагування на заяви та повідомлення, які надходять за спецномером 102, пропонують громадянам звертатись безпосередньо до чергових частин та відділень Головного управління Національної поліції Миколаївської області. Номери можна знайти на сайті поліції або використовувати мобільний додаток для миттєвого виклику поліції «Майпул». І у Миколаївській спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву з легкої атлетики відбувся забіг у костюмах, присвячений святкуванню Хеллоуіну. Готувалися до заходу протягом 4 днів. У програмі 2 естафети. Участь беруть вихованці спортивної школи віком від 7 до 18 років. Будуть естафети для дітей, полоса препятствий. Будуть естафети для дітей, смуга перешкод, жахлива стежка вурдалаків, політ на метлі. Та для дорослих це буде естафета «Чарівна паличка відьми». Будуть передавати. Івану Косачу 12. Півтора роки хлопець займається легкою атлетикою. Розповідає, у майбутньому професійним спортсменом себе не бачить. Займається спортом, аби тримати себе у фізичній формі. З гримом на сьогоднішнє свято хлопцю допомагала бабуся. Образ в мене людини, яка потрапила у аварію та отримала поранення. Бабуся мені порадила просто взяти борошно, змішати з водою, наліпити, потім висушити феном та нафарбувати. 9-річна Єлизавета Рахматуліна обрала костюм кішки. Ділиться, участь у заході бере із задоволенням. Треба наряжатися в костюми, вирізати. Треба вдягтися у костюми, вирізати гарбузи. Це взагалі свято. Я всі свята люблю. Я всі праздники люблю. Переможців забігу визначали у трьох вікових категоріях. Вони здобули звання кращого монстра. Всі учасники естафет отримали у подарунок солодощі. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 19:00, тож не пропустіть.